Отже, друзі, вітаю всіх! Я тестую, якби, нові а, можливості на Фейсбуці. А, також хотів би з вами поговорити відносно опцій, які ми маємо з а, кандидатами. Так, бачу, вже є перші. Вже є перші глядачі, прекрасно. Я в цьому відео створив опитування. Якщо ви його бачите, бо я, чесно кажучи, його не бачу, де його можна навіть подивитися і перевірити. Так, більш. Ага. Вітаю всіх. Create poll. Ага, ось він. Так. І зараз я дозволю голосувати також після того, як відео закінчиться. От. Так. Показує 0% зараз у кожного. Так, хтось вже проголосував за Кошелінського, хтось. За те, що нема здатньо. Так, пішли голоси за Зеленського. О, це цікаво вже. Да. Це у нас зовсім інший рівень е, тепер е, спілкування. Мене повинно бути нормально чутно. І пішли голоси у нас. Е, мені дуже цікаво, як. Е, Мої думки будуть впливати на результати цього голосування. Поки що я нічого ще не сказав, ніяких своїх е, оцінок не дав, не надав. І е, на, даний момент, на даний момент у нас Зеленський попереду 39%. Кошулинський 30%. Хтось проходних. Постійно міняється, бо якби ще мало людей проголосувало. О, так, і мені треба. Мені треба о, якось зробити так, щоб я бачив останню. Так, добре чути. Ви за кого пан Тажбаю відповісти, будь ласка. А я поки що нічого ну, голосувати не буду, нічого казати не буду. Ну, хотілося би з вами трошки поговорити відносно загальної ситуації на політичній арені. На мою думку, на мою думку, дуже важко в цьому болоті знайти достойного кандидата. У мене така думка. Чому? Тому що людям, якими б вони не були. Політики, там, артисти, там, я не знаю, кіосочники, да, бізнесмени, хто там чим займався е, міністри оборони чи міністри там, МВС, е, чи хто вони там, колишні прийдешні. Е, вони всі е, знаходилися в цьому полі так званому правовому, яке ми прекрасно знаємо, що ніяким правовим воно не є. От. І а, ці люди пристосувалися тим чи іншим чином. Вони пристосувалися. А, я хочу побалакати відносно, а, наприклад, кандидатів, яких я вказав, це Зеленський Кошулинський. Можна поговорити відносно інших, а, так званих прохідних. Ну, по Петру Порошенко я не думаю, що багато щось треба розказувати. Аудиторія, яка тут зібралася, я думаю, що свої висновки з цієї людини вони зробили. Петро Порошенко він є олігархом, він є олігархом, і ви повинні також розуміти різницю між олігархами, скажімо так. Ну, для багатьох людей це все однаково не зовсім однаково. Є люди, які стали багатими в Україні, да? при цьому не займаючи ніяких державних посад, а є люди, які займали державні посади, і при цьому стали багатими. Це я б рекомендував на це звертати увагу, друзі. От, в я дуже дивитися не буду, хоча правильно було б дивитися в камеру, але вона так високо розташована, що мені дещо незручно. Тому, з вашого дозволу, я буду отак от дивитися трохи нижче, де я бачу своє обличчя. Порошенко це олігарх, це людина, яка стала багатою, використовуючи владні повноваження. Люди, які це не розуміють. Вони по сучасним стандартам є відсталими, абсолютно відсталими, дикунами. Багато людей буде розказувати, що позитивного зробив, зробив Порошенко. В будь-яких діях завжди можна знайти якийсь позитив. Справа не в тому. Справа в тому, з якою людиною ми маємо справу, і чого від такої людини очікувати. Ну, багато людей не може це зрозуміти розумом, тому вони це розуміють, як завжди повинно пройти 4 роки, 5 років да, президентства людини. Тоді вони знову починають казати, що ой, ми не за того, ой, як ми помилилися. Ну, слухайте, для того, щоб помилитися, треба щось міти, на мою думку. Якщо людина нічого не вміє, то ну, вона постійно буде помилятися, якщо можна так сказати. І це не є, на мою думку, якоюсь виправданням. Це не є виправдання, що ви помилилися, наприклад, Порошенко. Зачекайте, де знаходився Порошенко останніх 15 років при владі. Які статки у людини? Яким чином ці статки були здобуті? За, при використовуванні владних повноважень, правильно? При а, тому, що людина лобіювала свої власні інтереси, знаходячись в коридорах влади. Це що називається? Це називається корупція. Багато людей думає, що корупція це просто хтось комусь відніс хабар. Ні. Corrupted system – це система, наприклад, комп'ютерна, яка не працює правильно. Вона працює не так, як дизайнер, той, хто створив цю систему. Задумав. Зрозуміло? Коли щось от ми задумали, отако, да, якогось возика зліпили, і цей возик повинен був там возити, я не знаю, там, як, знаєте, як американці запрягають собачку, ну, таку міцну не не, цю, не, не, як, як ви називаєте, ну, чивава, Називають правильно, ну у вас чи ахуа, аху, чи, чи хуа, чи як там називають таку, якщо запрягти, то вона не повезе. А якщо вівчарку якусь або якогось ротвейлера запрегти, то ну, діти катаються на такому візочку. Знаєте, є такий візочок під назвою Radio Flyer. от, І якщо ми такий візочок будемо робити, і ми задумали, щоб цей візочок ну, там, колеса не розвалилися за один рік експлуатації, а вони відвалилися на другий. День то це, значить, дизайн, наш корапт. Він не працює так, як було задумано. Саме це відбувається з державними органами, з державною частиною держави України. Багато людей плутають, що таке держава, а що таке держава, як government, тобто керуючі органи цієї держави, які складаються... З багатьох людей на даний момент я займаюся тим, що я вивчаю курс функційності держави, не в Гарвардському університеті, а університеті, ту чи як правильно сказати, а за матеріалами, які цей університет надає для користування, тому що часу в мене дуже мало, і я вимушений трошки розриватися. Різниця, вона вражаюча, чомусь люди. Я знаю чому. Це сталося тому, що саме система освіти є абсолютно архаїчною, візантійською, дуже застарілою, і ця система освіти залишилася від тоталітарної держави, яка готувала солдат радянської армії та медсестер. Якщо ви подивитесь на. Багатьох е, вчителів, які вчать дітей в Україні, не всі, на багато, я б сказав, більшість на сьогоднішній день, і це не тільки в школах, це таки, також в вишах, вони продовжують готувати солдат Червоної армії та медсестер. Шикуй струнку, да? і все таке інше. Вони не розуміють, що дитина. Може навчитися тільки тоді, коли дитині цікаво. Вони особливо у нас в Черкасах багато випадків, да? моїх рідних Черкасах, де я вчився з першого по 8 клас, вони вважають, що навчити дитину, це їх такий святий обов'язок. А як вони якими методами вони її навчать? Це вже друга справа. Ні, це не друга справа. Це насамперед перша справа. Якщо ти не здатний зацікавити дитину, і ти починаєш, бо послухати ті аудіозаписи, да, начебто у людей багатьох радянських навіть співчуття буде до такого вчителя, який намагається просто, щоб ця дитина виконала завдання, да, або що вчитель задає, Но це не можна зробити тим, щоб когось тріпати за коси, да, або там вдарити, або штовхнути, або кричати, або принижувати людську гідність. Бо якщо ви так робите. Шановні вчителі, то ви готуєте солдат Червоної армії та медсестер, які будуть виконувати накази. Ви готуєте рабів, які підуть да, віддадуть своє життя за черговий незрозумілий е, проект політичний. Да? Цього робити не можна, якщо ми хочемо бачити Україну сучасною державою. Так, от, наслідки цієї освіти, вони е, Повністю впливають на це політичне життя України, і всі ці люди вони пристосувалися, населення пристосувалося, хто як міг, і саме з цього населення з'являються, скажімо так, політичні зірки, якщо їх можна так назвати, які йдуть в кандидат. З приводу пана Зеленського в мене нема. Якогось фанатичного націоналізму, який а, сказав би, що от етнічна приналежність цієї людини, це значить 100% ні, або табу, або не можна. Я знаю, що це а, як би може комусь це не хотілося, подобалося, або не подобалося. В минулому це призвело до поганих наслідків навіть для ідеї а, того ж Адольфа Гітлера, який відмовився, да? Від рівенства людей від того, що Бог або природа створила людей абсолютно рівними та однаковими, і о, він о, якби відокремив якусь етнічну групу да, і почав її переслідувати, фізично знищувати, забирати у них там, майно беззаконно, по безпреділу. І цим він завдався завдав все одно шкоди своїй же військовій науці. І навіть можливості виграти війну маючи атомну зброю, він підрізав гілку, на якій він сидів. А, найбільш успішне суспільство, яке я бачив в своєму житті, воно е, керується саме ознаками того, що всі створені однаковими. І е, метрика там чи свідоцтво про народження, чи ще якийсь там, може, генетичний якийсь код. Е, Група крові, там все, що завгодно, можна знайти, є, наприклад, е, хвороби, які е, я вже не пам'ятаю, яка етнична група, але тут в Сполучених Штатах Америки питають, чи, чи ви є представником такої етничної групи, тому що їй, якби ця хвороба притаманна, а іншим ні. Навіть таке є Є така різниця біологічна, вона є насправді. Але коли людина. В цьому політичному становищі може щось запропонувати Україні та української м, системі, державі, і люди, які називають себе націоналістами, кажуть, що от, а він ну, не те прізвище в нього, не та там, не може Україною там. E, тобто вони будуть користуватися, не може Україною там е, якусь користь е, принести людина, яка є чужинцем. оце вони придумують е, якусь, е, маячню, на мій погляд, е, яка не має абсолютно ніякого конструктиву. На сьогоднішній день треба шукати людей, які здатні. Здатні відповідати високому етичному, насамперед, рівню. Оце головний дефіцит. Нема дефіциту з щирими етнічними українцями. Абсолютно, їх, їх більшність, етнічні росіяни, євреї, грузини, хто там, Узбек є такий, да? перед вами зараз на екрані: український узбек чи узбекський українець, всі інші вони є меншинами. Дефіциту. В етничних українців, українцях, генетично, там я не знаю, що ну нехай не стрипілля ще ведуть свій род, але з давнини немає ніякого дефіциту. Дефіцит є з людьми, які відповідають високим моральним стандартам. Наприклад, пан Анатолій Пушкін, який пише з маленькою літери моє прізвище, і пише: Тажбаю, розповідай краще про міжнародне перевезення, він. Незважаючи на те, що він спілкується українською мовою, він демонструє от наслідки радянської освіти. Перше, він дає вказівки, якби він був в американській школі, коледжі, корпорації чи ще десь, і він так себе поводив, йому всі вказали на те, що він поводить себе ганебно, тому що давати людям вказівки це неповага до людей і це нарцисизм. Не треба давати вказівки, якщо ви не є моїм там безпосереднім, наприклад, начальником. Да? І далі він каже: ви, ти краще розказуй про міжнародні перевезення. Ця людина навіть ніколи, ну, її мозок ніколи навіть не опроцесував інформацію, яка є, і не зрозумів, що ніякими міжнародними перевезеннями Тажбаві не займається. Не займається. Не вожу я нічого міжнародного. Я вожу все в своїй країні, де я мешкаю. Ну, добре, то було таке маленький о, ліричний відступ. І я вибачаюсь, якщо я, мої думки зараз ходять навколо, бо я давно якби не виходив в етери, і ви знаєте, ця здібність, якби чітко вести лінію, вона трошки втрачається. Тому я за це вибачаюсь, і прошу вас бути більш терплячими. Ну що, я можу вам сказати, що зараз показує наш е, пол, який сильно вже не міняються цифри. Тобто, вже я думаю, багато людей проголосувало. Е, показує 33% за Зеленського, 26% за Кошулинського. Е, аби хтось з прохідних пройшов, ну, скажімо так, аби не Петя, да, 9% і нема здатньої що змінити 33%. На даний момент немає здатні щось змінити. Е, з невеличким лише в один відсоток але попереду, вже не попереду, Вже за Зеленського, хто проголосував, тобто рівно з Зеленським іде, Пан Анатолій Пушкін. Що я ні про що розмовляю, то там вже є кнопочка. Ну натисніть і ідіть подивіться там. Я знаю, 95-й квартал або дізель-шоу, Сьогодні субота. Сьогодні ну, люди відпочивають, хто працює да, звичайні дні. І все, я не розумію, що ви прийшли сюди скарги свої розказати, чи що? Це ж нікому не цікаво. От. Е давайте подумаємо і поговоримо про тих кандидатів, яких я е тут опублікував. Е той же пан Зеленський, я вже сказав про етнічну, е як би, ну, для мене це дикунство, коли люди звертають увагу там на етнічну приналежність людини і не знаючи людини. Одразу починають її по цьому судити. Це є дикунство, це є ну якесь середньовіччя, це не є конструктивно, це притаманно, дуже притаманно відсталим суспільством. Якщо подивитися на деякі там арабські, да на деякі африканські і ще щось, і чомусь тут Україна, яка ну як гордоливо кажуть, в центрі Європи, ми європейська країна, але демонструють люди чомусь саме ну, Етику, якщо можна це так назвати, дуже, дуже відсталих суспільств, дуже відсталих країн. Добре. А якщо ми будемо розмовляти про Зеленського, то про Зеленського треба насамперед е, розмовляти про те, що ми знаємо. Знаємо ми про цю людину дуже мало. Ми знаємо про цю людину дуже мало. І що мені не подобається в Зеленському, давайте я одразу почну з цього. Що мені не подобається в Зеленському? В Зеленському мені не подобається, наприклад, на відміну від Кошулинського, те, що він м, грає в якісь ігри для того, щоб перемогти на виборах. розумієте? Він чітко е, хронологічно розставив деякі кроки, які він повинен зробити, і які повинні допомогти йому перемогти. Може, в цьому є позитив? Може, в цьому є позитив, людина хоче зламати олігархічну систему правління тим, що він з'явиться на горизонті, і несподівано для усіх, як це сталося там, наприклад, з Трампом. Для багатьох це було несподівано. Для мене це було передбачено. Якщо ви пам'ятаєте, я навіть прогнозував за рік до виборів, що він стане президентом. І несподівано для всіх Зеленський, наприклад, стає президентом. Ну, що ця людина буде робити після цього? Бо це є якби позитив, да? все ж таки прогнати всіх цих за у цій морди? А от на що він здатний, якщо він стане президентом? От тут в мене дуже дуже багато питань. Я уважно теж передивився його трьогодинне, дуже чітко сплановане інтерв'ю з Гордоном. Де людина більш якби розкрилася, і, на жаль, я повинен констатувати, що 60% інтерв'ю стосувалося якихось сімейних цінностей, цінностей там дружби, якісь, на мою думку, досить приватних питань. Я розумію, що коли два єврейських хлопчика: Гордон і Зеленський, збираються, їм є про що поговорити, як кажуть в Одесі. Ну, все ж таки. Все ж таки хотілося би послухати більше політичну сторону думок Зеленського. А тут я побачив акцент на те, що ось я який є, я дуже щирий, я там несправедливість не сприймаю. Батько для мене це було все. Сім'я моя для мене це все. Ну, слухайте для Петра Порошенко, хто не знає, якби я не кажу, що така вже інсайдерська інформація, але деяка інформація, все ж таки, про людей є. Навіть до того, як він став президентом, Петро Порошенко дуже цінить свою сім'ю. В нього можуть бути навіть напружені відносини, наприклад, своїм сином, який ну, завжди намагався доказати свою якби, незалежність і здібність те, що добитися в цьому житті, але в них абсолютно ці сімейні цінності працюють не гірше ніж будь кого Хто там вважає себе якби за золотий стандарт, цінність відносин сім'ї. Як ми вже в цьому впевнилися, аж ніяк не впливає на добробут в країні, на розвиток нормальної країни. Розумієте, ці цінності, вони це як шабля о двох сторонах, тобто людина, любов до сім'ї і порядність в колі сім'ї може використовувати насамперед на те, щоб ну, гнатися за якимись своїми. Приватними інтересами заради сім'ї, правильно, заради фемели. Так що для мене це не показник, який ти там поряд на сім'ї, як ти там любиш там дружину, твої діти, це все це, чесно кажучи, нікому не цікаво. Ну, звісно, що якщо ти е, зраджуєш своїй дружині, то в тебе є, значить, подвійні стандарти, в тебе є якась там е, рівень брехні, який ну, сучасний політик якби не може мати. Е, Більшість абсолютно політичних скандалів в сучасних країнах стосується або неправильного використання грошей, або ну, на, статеві, на статевому обґрунтуванні. Тобто сексуальні ці скандали, вони є причиною того, що політики вимушені подавати відставку. Коли я послухав Зеленського відносно політики міжнародної. Я побачив людину, яка дуже дуже готова і буде йти на якісь компроміси. На жаль, я вважаю, що Зеленський не розуміє ролі безкомпромісного політика в історії. Компроміси, ну, Приклад компромісного політика це був прем'єр-міністр Британії Чемберлен, який. Коли сходив сходинок літака, повернувшись з Мюнхенської конференції, він е, папір, який він підписав, він мотиляв їм в повітрі, він всім показував, всім репортерам, всім. Я привіз мир, він казав. Я привіз мир. Чим це привезення миру через два роки закінчилося, чи через рік, чи через ну, півтора, ми прекрасно знаємо. Тому треба вчити історію і треба розуміти роль безкомпромісного політика. Всі, практично, всі кандидати, може там, за винятком деяких націоналістичних кіл кажуть про те, що вони будуть домовлятися. Вони всі кажуть про те, що ну з Путіном неможливо воювати, з ним треба домовлятися. А з Путіним ви домовитеся лише про те, якими важкими будуть ваші кайдани. Вони будуть або звичайної ваги, або вони будуть ще важчі. Більш ні про що ви з Путіним не домовитеся, і це людина не розуміє. Далі я кажу знову: повторюю про свої особисті враження від там того, як Зеленський зараз вийшов на політичну арену. Далі сидять два українських патріоти, як я розумію, да? Гордон і Зеленський, і вперто ведуть бесіду російською мовою. Пояснювати мені, причому що той що той володіє українською? Достатньо добре. Достатньо. Я чув Гордона, я чув Зеленського. Вони володіють. По 10-бальній шкалі українською мовою, ну не менше ніж на 8, може 9 балів. Ці люди спілкуються демонстративно російською. Що це таке? Хтось буде мені знову розказувати, що немає ніякої різниці, що мовне питання це штучно придумане для того, щоб розколоти суспільство. Ну, давайте я нагадаю декілька фактів: окупація, війна та кровопролиття. Прийшли саме на російськомовні території України, хто це е, чомусь постійно забуває або ігнорує. Це дуже важливий фактор. Це перше. Друге, люди повторюють сто разів: я не Ніцой, я не фаріон, в мене е, нема там якогось, що я там е, кажу: ой, якщо ти українською не розмовляєш, ти не українець, і все таке інше. Ні, я вам як американець пояснюю, як. Практична до там, міська костей людина. Якщо для вас зручною мовою в користуванні є російська, це означає, що левову частку новин, левову частку думок, з яких ви вчитеся, якщо ви не розумієте, людина, знаєте, з вовками жити по вовче вити. Да? Коли ви потрапляєте туди. Де кинути недопалок на узбіччя вважається ганебним і на вас будуть такі люди такими очами дивитися, да, може щось навіть казати, то що ви будете робити, то ви перестанете їх кидати. Ви не хочете бути центром ну, загальної уваги. Ви міняєтесь в такому суспільстві. Так, от, коли ви знаходитесь в так званому російськомовному культурному просторі, ви набираєтесь звички добрих ні, Маніпуляції, перекручування фактів, псевдологіки, узагальнень, розділення людей на якісь ет... за етничною основою. Судите вже по розумовим здібностям людей. За географічною ознакою. Ну, сказати за географічною ознакою, що от якщо б ти це сказав там в Києві. То це одна цінність цієї думки. А якщо ти це кажеш там з Берліну або ще ля, то це вже думка, це ідіотство. В сучасному світі це ідіотство саме справжнє ознака дикунства дуже слабкого розвитку, дуже слабкого розвитку. Все це може комусь даватися. Ой, це тільки слова, це він тільки каже: ну слухайте, вийдіть на вулицю, подивіться на тротуари, на шляхи, відкрите кран. Почекайте, поки іржава вода з нього стече, да? залізте в маршрутку і проїдьте, як я їхав, з Києва в Житомир, без опалення у січні місяці, і багато-багато-багато чого іншого, що ви бачите кожного дня. І оце причина цього. Бо коли суспільство, яке складається з окремих людей, які є відсталими, саме також є відсталим, то наслідки. Фізичні наслідки цього ми відчуваємо кожного дня, і я це кажу з висоти суспільства, яке, ну вибачте мене, ми тут е, порівнюємо штати, уряд штату, який є більш корумпований, скажімо так, там одразу видно і тротуари, і, і шляхи, і те не так, і податки занадто високі, висоті, і багато незручностей. Розумієте, це видно навіть. На різниці між штатами виявляєте цю прірву, яку я бачу, відчуваю в порівнянні з будь-яким штатом і Україною. Тому я кажу, що насамперед, насамперед, треба розуміти, що не можна бути відсталим, якщо ми хочемо жити не в відсталій країні, самому не можна бути відсталим, і коли ви користуєтесь російськомовним культурним інформаційним насамперед простором. Ви є відсталими людьми. Ви є відсталими людьми, тому що там культивується псевдологіка, ірраціональність, якісь ідеї, які не є працездатніми, і е, вас привчають до заздроші. Вас привчають до ненависті. Наприклад, людина прийшла, от я вже не пам'ятаю, як її звуть, да, і почав мені вказувати, що мені робити, про що мені розказувати. Це є різновид ненависті, до котрої його система освіти і самоосвіти привчила. Якщо система освіти це наші школи вище, система самоосвіти – це ваш вільний час, який ви використовуєте на те, щоб чомусь навчитися. Що ви вчитеся? з джерел інформації, які. Ну, В Україні та в Росії та в колишніх республіках насамперед е, якби популярні джерела інформації це новини, правильно? І коли ви читаєте ці новини російською мовою, брехливі журналісти вішують вам цю цю лапшу, ви цю лапшу, якби е, ну, споживаєте, і ви саме такий стаєте, ви починаєте. Аргументувати псевдоаргументами, ви починаєте викручувати логіку, ви починаєте людей зневажати, показувати їм своє презирство, показувати людям якусь зверхність. Не можете відповісти на запитання, чому так погано. Тобто відповіді у стилі, за те ми гарні пісні співаємо. Ну це ж на відповідь, розумієте? От. І з цього. Все починається, і повертаючись до Зеленського, я побачив людину. Повторюю, яка, на мою думку, робить свою президентську кампанію нещиро. Тобто, ой, я може йду, може не йду. А там спочатку фільм запустили: да, щоб одразу популярність. В фільмі ми показуємо, який ми чесні, супер чесні, який ми супер ненавидимо всіх цих е, на букву П, да, як він там. Як ну несподівано можна стати президентом, і як ми будемо їх розводити, всіх цих олігархів? все це. Ну, фільм, фільм це одно? Коли людина каже про те, що треба домовлятися, коли людина дуже сильно слабенька в політичних питаннях, дуже слабенька в неї підготовка, то тоді ця людина буде діяти за допомогою адвайзеру, тобто радників. Ну, я не знаю, чи Кошовий буде радником у Зеленського, але звісно, що якісь політтехнологи, якісь люди будуть радниками у цієї людини. І Зеленський сказав в одному там з моментів, що йому дуже подобається. Йому дуже подобається, як це зроблено в Ізраїлі, да, безпека, як там купа агентів. При цьому це ніяка не мусорська якби, країна. Він вказує на наслідки безкомпромісної. Політичної позиції, лідерів Ізраїля, коли Ізраїль, якби, як держава, знову починався, він казує на наслідки. Він, ну він не розуміє причин, на мою думку. Що причина причиною таких наслідків, коли терорист не може потрапити в літак ізраїльський, є саме безкомпромісна позиція, а не договорняки з арабами, наприклад, да? або там з палістинцями або він це не розуміє. Я не бачу в людині цього розуміння. А, питають, чи може це і дикунство, але чому до влади тяжко потрапити етничному українцю або з інших меншин, окрім євреїв? Ми ж на в Ізраїлі живемо. А, пані Лара Голуб, так ви перевірте склад уряду, склад уряду українського, а український уряд це декілька сотень людей, а не там президент, прем'єр е і ще хтось. Це не якась там свята Троїця. Да? Це декілька сотень людей, які приймають дуже-дуже важливе рішення. І ви подивитесь, що там склад українців досить вагомий. Тут справа не в етничному, тут справа в етичному. Розумієте? Етнічне і етичне е відрізняється. Добре. Е відносно Зеленського, я хочу, як би, зробити. Якийсь підсумок, на мою думку, людина дещо не те, що підступна, але може гратися в Макіавілі, да? може робити щось таке прораховане, при цьому робити вигляд, що там все одно, там мені родичі, може кажуть, там те, ну це є ознакою нещирості, як мінімум. Я не кажу брехні, але нещирості. О, це перше, може за цим якась дуже світла мета, але я в цьому дуже сумніваюся. Друге, що людина дуже слабенька відносно безкомпромісних якихось позицій. Немає людина готова на компроміс. Людина каже, мож, треба навіть чортом лисим домовлятися, треба те, аби не було війни. Люди деякі не розуміють, що іноді без війни не буває миру. Хочеш миру, готуйся до війни. Йому дуже подобається швейцарське суспільство. То нехай почитає, не знаю, поспілкується швейцарцями на їх ставлення до війни, до захисту своєї національної та територіальної незалежності. Це фанатики. Це, ну, якщо користуватися якимись Скажімо так термінами сучасних пацифістів, то це ну, абсолютні фанатики війни. Хоча Швейцарія така мирна, затишна, спокійна. Ці люди абсолютні фанатики війни. Хто цього не знає, там ну, гвинтівка в кожній хаті і кожен знає, як її користуватися. Розумієте, чому мирно в США? Тому що тут дітей навчають стріляти з гвинтівки з 5 7 річного. Віку, хто цього не знає. Моїй доньці зараз 12 років. Ми в Пенсильвані трошки пішли в тир, да вона з зброю, їй дуже сподобалось 22 калібр, і вона отримала в подарунок гвинтівку вже 12 років дитині. Чому? Щоб знала, що таке дисциплина, щоб знала, що таке зброя, щоб була людина, яка Ніхто просто так, скажімо так, образити не може. Це не означає, що вона візьме гвинтівку і піде там когось одразу вбивати. Ні. Но, е, відчуття відповідальності за своє життя, за чиє життя, да, за свою країну, воно повинно прищеплюватися з от Кошулинський. З Кошулинським у нас проблема, о, я думаю, саме в тому, що він занадто довго знаходився в якійсь. Партійній структурі, яка якби, має свою дисципліну, свою програму, свої, скажімо так, свій погляд на те, яким шляхом треба йти, і це зробило людину, повторюючим стандартних сентенцій. Ці сентенції я вже казав, коли до нього підійшов один з наших конгресменів, то він, примружившись, так хитро сказав: Ну ви ж розумієте, що просто так конгреси не збираються. Розумієте? Коли людина, сучасна політик каже таку сентенцію, то це означає, що вона не вірить в те, що люди здатні щось робити самі без якогось спонсора олігархічного, наприклад, да? він просто в це не вірить. Якщо ця людина в це не вірить, чому вона йде в владу взагалі тоді? Чому йти в владу, якщо ти не віриш в людей, якщо ти не віриш в методи засоби прямого народу то чому ти туди йдеш? Ти тоді думаєш, що ти сам все зміниш? Ні. Пан Кошулинський, або пан Зеленський, або хто б там не був, незважаючи навіть на статус майже царя президента України, ну, статус царський, да? в ніжки всі падають, ручку, ручку цьомають. Ну, це азіатське, оце коліна зігнути і впасти. Це трошки є в Україні, на жаль, ще залишається. От. Салфачки з президентом, да, незважаючи на те, що людина ну, просто не є порядною. Знаходяться, да, один-два. Ви пам'ятаєте, того воїна Азова, який ру, руки не подав. Ну, таких мало, на жаль. Ну це справжня людина, яка не розмінялася на якийсь дешевий момент, того, що буде потім да, фоточка вісити, як там президент ручку тиснув, От. людина не вірить. Народо владі справжня людина не вірить в те, що Конгрес а, може зібрати просто а, ну ініціювати група людей, яка не має ніяких олігаргічних спонсорів. В це не вірять, наприклад, навіть журналісти а, зараз. Ви пам'ятаєте цей зараз скандал? СБУ щось там розслідує на якусь експертизу, посилає, щоб дізнатися, чи. Чи е, запрошував всіх е, тажбаїв на штурм з зимового палацу в Петрограді, чи не запрошував? Ну якось дуже важко зрозуміти, що ти там Тажбаєв наговорив, то треба експертизу проводити, щоб зрозуміти, чи там будуть матроси з цими багнетами та патронташами, чи не будуть, чи будуть вони бігти самодержаві, ламати чи ні. от. І, і поки вони цим займаються, багато журналістів написали, як ну завжди неправду, якісь там аби сенсаційніше виглядало, да, понавигадували там щось. Ну декілька декілька видань, до речі, Гордона видання в тому числі, вони залишилися більш-менш об'єктивними. І це є. Мені справді сподобалося, що в Україні нарешті, коли справа стосується нашого руху, вже журналісти деякі не поспішають ну, закидувати всіх сенсаціями, а намагаються розібратися, що насправді відбувається. Тобто, ну, якийсь об'єктивізм починає з'являтися, і все одно я бачу по журналістам. Що вони все одно не можуть повірити в те, що там конгрес, Тажбаєв, конгресмени є самостійними абсолютно фігурами. Да? Обов'язково в них настільки це закодовано в мізках, що обов'язково хтось повинен за цим стояти. Ну на цей раз придумали вже Семенченка. Хоча ну, лише тому, що Семенченко з'являвся на конгресі, повторюю для тих, хто буде шукати інформацію. На конгрес було запрошено приблизно вісім діючих депутатів, восьмого скликання. Як свідки, вони були викликані, як запрошені, як люди, яких ми вважаємо чесними порядними які не стали частиною будь-яких корупційних моментів у Верховній Раді, і ми їх запросили як свідків. Для того щоб вони нам розказали про порушення українського законодавства, наприклад, кнопкодавство, порушення регламенту це дуже важливо. Це якби серйозні правила, які не можна порушувати. Бо якщо правила роботи парламенту порушувати, то це вже не демократія, це вже як називається да? Там, кнопкодавство через коліно протягнули. Ви чули такі слова? Да? Це не є вже демократія. Це все одно, що я буду. Ходити, і ми там голосуємо за Бубенчику там залишити йому якби, довіру чи відкликати довіру. І я буду ходити з якимсь наганом, да, револьвером, і кожному, хто голосує, ставити до голови і казати: Ну як ти будеш голосувати, скажи на мені? Це те ж саме. Ну різниці технічної ніякої немає. От і ці люди були запрошені з вісьми запрошених, з'явився тільки один Семенченко. І е, з двох-трьох своїх навіть приятелів, теж депутатів, з якими він якби, ну, співпрацює, там постійно вони е, якби спілкуються. Я його запитав, а чого ж ці наші такі герої, які були героями на фронті, там ще десь в політичному житті, чому вони не з'явилися? Ну, він мені відповів, що деякі з них сказали: я не настільки авантюрист. Розумієте? От. Тобто ми бачимо. Що люди хочуть щось змінити, да? вони хочуть прийти: от Зеленський, Кошулинський, там, може, Семенченко ще хтось, да? вони хочуть от щось змінити, але при цьому багато з них не здатні на радикальні кроки, а це і є ознакою безкомпромісної політичної позиції. Для того, щоб змінити, треба зробити радикальні кроки. Е, е, хтось мене спитає, а що це таке. Я це обов'язково вкажу в своїй програмі, бо СБУ е, чухай РЕП ніяк не може зрозуміти, яким же саме чином е, програма Тажбаєва, там да, програма там, е, руху нашого повинна е, виконатися. Вона може виконатися лише в двох випадках. Перший випадок це коли наш кандидат президенти потрапить на цю посаду. Це дуже сумно, це дуже довгий шлях. Ми спробували, ми спробували піти на простець із Іваном Бубенчиком, і сталося саме то, про що я кажу в цій програмі: якість людського матеріалу в Україні дуже низька. Де тільки, не декілька багато людей вони плутають окремий героїзм під час окремих ситуацій на Майдані, на фронті, під час громадського протистояння, під час там акцій протесту. Вони плутають героїзм в, окрем, в окремої ситуації, коли у людини є додатковий інсентив, тобто додаткові якісь фактори, які підштовхують його бути героєм, бо на нього стільки людей направлено, да, від нього щось люди очікують. Вони плутають це щоденним героїзмом. Бо що зараховується, це не окремий випадок, коли хтось там гранату жбурнув в танк да, і зупинив його чи ще щось. А коли ти є героєм щодня от бути героєм щодня тобто не спринтерську цю дистанцію, а стаєрську дистанцію, довго бути героєм, щодня бути героєм, щодня не брехати. щодня не обговорювати людину за її спиною, щодня людині не вказувати, що їй робити, ось цим. У нас дуже велика проблема, і тому наша спроба з Іваном Бубенчиком. Ну звісно, там всі аналітики дуже серйозні. Там Діма Тимчук по замовленню партії Народний фронт в парі, навіть з бізнесом, який вони у канадських бізнесменів віджали посилочний сервіс міст. Да? В них є теж своє видання, і там Львовський редактор теж писав теж саме, що це кремлівський 100% проект. З Бубенчиком, ну, ви всі знаєте, чим це закінчилося. Ніякий це не кремлівський проект, це просто звичайна людина, яка, на мою думку, недостатньо має моральних якби, резервів для того, щоб бути, ну, займати таку позицію. От і все. І ми абсолютно самостійно демократичним засобом, ніяким там. Тажбавським указом або наказом нічого цього не відбувалося. Абсолютно демократично. Більшість людей, які приймали участь у першому національному конгресі, відізвали довіру до цієї людини, за яких нещасних, там я не знаю, там 7 тисяч доларів. От що сталося насправді. Хтось там пише горшки побили. Ні, це не горшки побили. У нас є стандарти. Ці стандарти треба виконувати. Це як статут військовий. Якщо ти ці стандарти не виконуєш, ти їм не відповідаєш, то ти поганий солдат. З поганими солдатами ми в атаку не підемо хоча б для користі цих самих солдат, бо вони там поляжуть, да? матері будуть плакати, діти без батька. Кому це надо? Це нікому не потрібно. Я не кажу щось, що хто думає, що я зараз. Лайном, Бубенчика, обливати, чи ще щось. Ні, це типовий представник абсолютної більшості людей, які були там в якихось подіях, і на фронті були, і ще десь. Багато з цих людей те, що вони зробили якийсь громадський, мужній, героїчний навіть чинок в окремий момент, це був спринт. А стаєрська, а марафон пробігти тут набагато важче. Тому саме тому ми повинні, на мою думку, фокусуватися саме на навчанні і саме на створенні проєкту народного університету або університету конгресу, або Тажбаївського університету, як хочете це називати. Бо це, на мою думку, є головним з поганим матеріалом, навіть з найкращою зброєю, з найкращими технологіями, да? якщо ми уявимо якісь військові, наприклад, операції, да? але з поганими солдатами ніяка найкраща зброя не допоможе. Отримати перемогу, солдаті солдати, на жаль, погані, і ми це можемо бачити навіть на прикладі кандидатів в президенти. По Кошелінському, перше я сказав, що він ну, людина вважає, що Конгреси просто так не проходять. Він абсолютно не вірить в те, що хтось може щось зробити, і при цьому нема ляльководів. Тобто, людина настільки звикла, що політика України це сплошне ляльководство, що він якесь виключення навіть не розглядає. Це перше, що напружило. Друге, зараз знову ми намагаємося якби з ним сконтактуватися. Ми знаємо, що він не робить рішення самостійно. В партії Свобода, хто це не знає, існує колегіальний менеджмент, Олег Тягнібок, всі питання не вирішує. Руслан Кошелинський всі питання не вирішує. Вирішує все колегіальний орган. Всі питання важливі, вирішує колегіальний орган. От. І е, з Кошулинським ще одне: це те, що він е, не розділяє закони України, які, я вважаю, є обов'язковими для виконання, і які є під питанням. Обов'язковими для виконання є Конституція України. Нема іншої, вона така, яка вона є, е, вона не досконала. Але цю недосконалість народ України також може використовувати проти олігархів, які фактично захопили владу в Україні. Як олігархи використовують цю недоскональність проти народу. Ви розумієте? Тут немає, що це тільки в одну сторону може йти. Недосконалість української Конституції народ теж може використовувати проти олігархів. Далі, пан Руслан Кошелинський починає розказувати та інші представники свободи, не тільки він, вони починають розказувати на пропозиції, що наш рух віддасть свої голоси за людину, яка має достатньо сміливості для того, щоб порушити звичний політичний устрій, скажімо так, хід життя. Політично в Україні. Який це хід життя? Ви пам'ятаєте, да? президент, потім парламент, потім те. І люди починають розказувати: а у нас немає закону про референдум. Ну, зачекайте. Ну, в Конституції написано про референдум? Написано, президент може ініціювати всенародний референдум, обраний Законний президент України. Може. То чого ви дивитесь на якісь 26 статті, які провели через Верховну Раду. Люди на зарплаті олігархів, якщо Конституція це є головним законом, нащо ви самі собі кидаєте каміння на дорогу. Я оце не можу зрозуміти. Якби американські колоністи вишукували в британському законі, чому вони не можуть оголосити свою незалежність, то вони б її ніколи не оголосили. Вам не здається, те ж саме відбувається у нас з цим. І я розмовляю з свободовцями, і вони кажуть: а нема закону про референдум? Ну так добре. Ну, так добре, тоді вас ніщо взагалі не обмежує, якщо такого закону нема. В Конституції що сказано? Там все чітко сказано: Дійте згідно Конституції, якщо нема закону. Ну, додатково, іншого, тоді вас ще менше обмежує. Люди це не розуміють. Сам пан Руслан в нещодавній розмові з одним з наших лідерів сказав про те, що. Цю Верховну Раду, яка зараз, цього восьмого скликання, її вже розпустити не можна, її там можна якісь строки, теж в законі прописано, якісь строки там, так про цю Верховну Раду ніхто і слова не каже. Мається на увазі наступне скликання Дев'ята Верховної Ради. Якщо нічого не поміняти або зробити, от зрозумійте ідею, в чому наша головна різниця з будь-якими. Навіть дуже прогресивними політичними течіями в Україні, якщо цей устрій політичний залишити незмінним, то нічого не зміниться. Олігархи будуть продовжувати контролювати всі політичні, економічні і, звісно, соціальні і військові процеси в Україні. Чому Тому що, якщо навіть не олігарх президент буде наступним, а навіть якийсь там ну, для народу там останню рубашку зніме себе, да, то в парламентсько президентській республіці, якою є Україна, в якій е, повний відбувається безпреділ в парламенті, повний. Бо, наприклад, е, коли коаліція розпалася, а вона розпалася десь там через рік-півтора, після того, як е, ну, Рада восьмого скликання почала працювати. Коаліція розпалася. Коли коаліція розпадається, це означає повна зміна Кабінету міністрів, це включно міністра оборони, міністра внутрішніх справ, не тільки прем'єр-міністра Яценюка. І це означає нові перевибори. но мандат він же так гріє. Посада вона ж так гріє, і ці люди знайшли незаконні повторюю засоби для того, щоб начебто зберегти коаліцію, а її не можна було зберегти. Почались там подвіжки тушок, пішли там ось тобі мільйон перейди в цю партію, ось тобі там півтора мільйона зробити, і вони начебто зберегли коаліцію, що є повним порушенням демократичних як би, цих принципів. Правил чітких, які в інших країнах дотримуються дуже чітко. Чому? Тому що є ФБР, тому що є прокурор по надзору, є Офіс політичної етики і інші інституції, які або їх немає в Україні, або вони повністю придбані, куплені і нічого, звісно, робити не будуть. І е, там дуже просто всі ці закони за останніх три роки вони є абсолютно нелегітимними. Ви Візьміть будь-який закон про розмитання, про статус всіх окупованих територій. Тарифи здається, Верховна Рада встановлює, да? оці тарифи, ну, будь-який, я не знаю, студент другого курсу американської юридичної школи, він дуже легко докаже: там нема що доказувати, що цей закон не є законом, бо він прийнятий групою людей. В яких повноваження вже повинно було бути скасовано, і щоб вони мали ці повноваження голосувати в Верховній Раді, вони повинні були пройти процедуру перевиборів, і люди знову повинні були за них проголосувати, віддати їм свою частку влади. Тоді ці рішення були б від народу України і були б легітимними. Останні три роки, все, що вони там приймали, я не знаю, люди щось там переймаються. Ходять там під стіни цієї Верховної Ради, щось там, давайте там, там пам'ятаю, Свобода чи Азов, чи хто закликали, давайте прийдемо, змусимо їх, да, там, вимоги, ще щось. Я так дивлюсь на це весь цирк. Та воно все нелегітимне. Будь-яка юридично підкована людина, яка прийде до влади або команда, вона легко легко докаже, продемонструє, що всі ці закони, що вони наприймали, після того, як. Я пам'ятаю, Ляшко заявив про вихід з коаліції, в цей момент коаліції не існує. В цей момент є процедура, чітка конституційна перевиборів, зміни всього Кабінету міністрів і перевибори в парламент. Вони це пішли на компроміс, да? вони це домовилися, да? і все нормально. Ти хочеш стійки, ну на тобі стійки, аби ми всі тут залишалися. І все, а ці... зацікавленість в них загальна. Зацікавленість в них. Залишатися там як можна довше. І от ви будете здивовані, ну, я вам скажу, що саме за такими же принципами працює американський конгрес. Американські конгресмени намагаються залишитися в конгресі як на комога довше. Ну, в них дещо інший принцип. У них принцип Конститунці це принцип звітності перед своїми виборцями там зовсім інший. Після того, як конгресмен. Зарплатою 175 тисяч доларів на рік відпрацював з понеділка по четвер. Четвер він сідає на літак і летить свій округ, свій якби, дистрикт спілкуватися з виборцями. Чому? Тому що йому потрібна підтримка на наступних виборах, які будуть трошки менше ніж через два роки, як правило. Розумієте? Українським парламентарям це не треба. Українським парламентарям там на початку ще щось з'являлося, там щось працювали з людьми. Потім все це не цікавить п'ять років конституцію недосконалою гарантовано. П'ять років достатньо, щоб набити свої кишені, і навіть якщо ти не пройдеш наступний парламент, хотілося б, але цього вже буде достатньо, щоб вже якусь нерухомість в Європі, вже якийсь бізнес, вже щось. Да, і далі вже просто зберігати те, що вдалося наколюдувати. Ось і все, і цей спільний інтерес українських конгресменів, тобто парламентарів, да, цих депутатів, він якби. Технічно однакові з американськими, але зовсім інші відносини, о, закладені поганими законами, насамперед Конституцією, зовсім інші відносини з виборцями. Вони не поважають о, думку виборців, вони на неї чхати хотіли, бо в них є 5 років. Зрозуміло. Тому саме тому ми пропонуємо 2 роки. Та ще й додатково, бо ми знаємо, що ми маємо справу не з американськими парламентарями, а українськими. То ще додатково через рік громадський Аудіт обов'язкову процедуру, обов'язкову, яку треба пройти. Якщо не пройшов, то достроково втрачуєш свій мандат. Це було промірковано не просто так, що Тажбаєву захотілося ні, було вивчено, як це працює, які там головні, якби моменти. Які заставляються працювати, і ви повинні зрозуміти, що е, я пропоную, і чому я навчаю, і що е, саме яка саме ідея? Ідея в тому, що бажання мати владу та гроші, воно нічим не відрізняється від такого ж бажання е, американських колег в американському парламенті. розумієте? Люди там знаходяться, щоб мати владу та гроші, а не для того, щоб вони такі. Боже, я для свого народу, там, я не знаю, там, на їжика сяду да, голою сраку. Ні, ні, ні. Це нормально, коли людина хоче більш заможньо жити, бути відомою, да, впізнаваємою і все таке інше. Но на цьому similarities, тобто однаковість, розходиться. Чому вона розходиться? Тому що закони відрізняються. І, на мою думку, якщо ці закони змінити і зробити уряд. За зразком американського, де ніхто не може в своїх руках сконцентрувати достатньо влади для того, щоб е, ущемити, обмежити свободи окремого громадянина. Саме так розбудовано американський уряд. Е, е, тоді бажання людей мати більше грошей, більше влади, більше відомості, воно буде працювати на державу з користю. Тоді ці люди будуть змушені виконувати саме те. Що їх питають, або що їм пропонують, а що або що від них вимагають саме ті, хто привів їх до влади. Бо вони можуть дуже швидко цю владу, ці владні повноваження забрати. В Україні ці владні повноваження забрати дуже важко. І це є однією з головної причин, чому саме так відбувається. Повертаючись до пана Кошолинського людина. Я не впевнений в тому, що вона готова на якісь радикальні кроки, пан Руслан Кошеленський з усією до нього повагою, ну, те, що я якби здатній проаналізувати за тим мінімумом інформації, який в мене є. А повторюю, з Дональдом Трампом я теж особисто був незнайомий, і шум, який тільки заважав прийняти правильне рішення або правильний прогноз в засобах масової інформації. Не допомагав, а лише заважав, але мій прогноз був правильний. Так, от, у випадку з паном Русланом, я впевнений в тому, що людина є дещо більш бюрократичної сторони. Що таке бюрократія? Це консерватизм і стабільність, можна так сказати. Ви звикли до того, що бюрократія це щось погане. Да? Я, я до речі. Абсолютно до нещодавно вважав так само, що бюрократи, ці, оці бюрократи, вони все тормозять, да, оце бюрократія, ця зайва, це все, але вивчаючи зараз функційність американського уряду, я помітив, що державні бюрократії відносяться, ну її не називають окремою гілкою влади, бо це виконавча да, більш виконавча гілка, але. Звертають увагу на те, що щоб Конгрес не прийняв, як саме буде це виконуватися, будуть приймати спеціалісти на містах. Чому? Тому що конгресмени американські, або українські парламентарі, або українські політики, вони є генералістами, вони, тобто, знають лише в загальних рисах ту справу, за яку вони, наприклад, голосують: да, або той закон, або ту процедуру. А сама процедура. Буде виконуватися на містах людьми, які займаються цим ну досить довгий строк. Наприклад, там очільник митниці, да, або там начальник поліцейського райвідділку, або ще хтось. Це люди, вони є професіоналами, вони займаються більш вузько да, цією справою набагато довше, ніж будь-який конгресмен чи парламентар. Тому саме вони будуть робити імплементацію того закону, який приймає парламент країни. Від них дуже багато чого залежить, і е, ці люди мають, як правило, е, свою е, гордість гільдії, це можна було б назвати. Тобто вони за свою, за свій департамент, да, за своє міністерство або за свою. О, зверніть увагу, да. Вони е, дуже, дуже якби. Е, Захищають його да, в своїх думках, в своїх діях. В них є оце, що вони намагаються зберегти, щоб не розпустили, щоб всіх не позвільняли, да, щоб все працювало. І оце діяльність, якщо вона занадто, то так вона заважає, але вона необхідна. Вона стримує, вона стримує деякий екстремізм політиків. Бо політики, коли приймають нові закони, нові регуляції. Вони можуть бути кардинальною якоюсь зміною, і саме державна бюрократія е, якби зглажує ці острі, гострі моменти тим, що вони імплементують і трактують закон дещо більш консервативно на місці, коли вони це виконують. І е, пан Руслан Кошелинський, мені здається, саме е, таким психотипом він буде робити. Якщо він стане президентом, він буде а, діяти консервативно, незважаючи на те, що Свобода вважається партією ну, крайніх правих націоналістичних поглядів, наприклад, да? як то кажуть, ультраправих чи ще щось. Но він а, буде йти по той колії. Яку він все своє життя бачив, я в цьому впевнений. Я не впевнена, що ця людина здатна на радикальні зміни. Я не впевнена, що ця людина здатна оголосити, вийти як президент країни, новий, да, і оголосити, що ми повинні ізолювати а, вплив олігархів на а, законотворчий процес в країні, бо вони всі закони, зрозуміло, да, роблять під себе. Для того щоб захистити інтереси більшості населення України, нам треба зробити таку ізоляцію. Ця ізоляція починається насамперед з закінчення, абсолютного закінчення так званої функційності, тобто роботи Верховної Ради, в тому вигляді, в якому вона є. Для цього, шановні українці, мені треба ваша підтримка. Я буду ініціювати всеукраїнський народний референдум, де. Я пропоную такі зміни навіть до Конституції, да? де вони сидять там на 5 років, а 2 через рік обов'язковий громадський аудіт, обов'язково біометричне голосування та доступ в зал, обов'язково блокчейн. Тобто ніхто не залізе в сервер, ніякі хакери нічого не зроблять, бо частиною сервера є будь-який бажаючий громадянин України, в якого є комп'ютер, мобільний якийсь девайс, просто мобільний телефон. Він є частиною цього сервера. Це система перевірена, вона абсолютно неможливо там ну, зробити будь які фальсифікацію. І тоді піти і стати депутатом стане зовсім інше. Піти і стати депутатом це не буде як у випадку козака Гаврилюка. Чи бомжа Гаврилюка, чи ким він був, чому він козак? І за чуба, ну я теж можу Чуба собі відпустити, то що я козак одразу, чи що. О, е, тоді він вже не буде думати про те, як їздити на волонтерському Мерседесі джипі, да, і паркувати його за два е, квартали від Верховної Ради, щоб ніхто не побачив. Тоді е, інтереси цих людей е, при цьому бажання залишиться тими ж самими, да, краще жити, е, бути відомими, мати владу. Але тут же їм прийдеться не з олігархами домовлятися про це, а з народом України, своїми виборцями. Ніяких партийних потрійних спислів, це все повинно бути змінено. Змінити це може президент нової України, спираючись на результати всенародного референдуму. Президент і народ можуть це зробити. Повторюю: у нас є три частини. Серйозних частин влади. Це президент з своєю адміністрацією да, помічниками. Це парламент, який на сьогоднішній день повністю корумпований за винятком там 40 може людей. Всі інші куплені, всі інші на зарплаті, всі інші слухняно голосують або кнопку давлять. Ну ви я вам нічого думаю, не розказую. І народ України, народ України. Зрозумійте. На даний момент не може нічого зробити. Чому? Тому що ці три частини: президент, парламент і народ, достатньо двом частинам об'єднатися, як одна частина буде в ізоляції. Вона нічого не може зробити. Подумайте про це. Якби парламент і народ об'єдналися, президент був би безсилен. Ви це розумієте? Да? Нічого б він не міг зробити, він був би повинен. Бо є процедури, коли він навіть вето накладує на якийсь закон, все одно там 10 днів там переробили, і коли третій раз подала, він знову ветує, тоді парламент за допомогою народу може все одно цей закон прийняти. Ми спостерігаємо те, що зараз і останні 27 років президент і парламент в змові проти народу. Тому народ нічого не може зробити. Тому, тому я кажу, всі ці ваші. Давайте зберемося на Мамбл і цим ми змінимо, як держава працює. Ну, це смішно. Це смішно. Ви на вулиці навіть вийдете, ви не зміните. Сакашвілі, оно скільки людей зібрав. Нічого не змінилося абсолютно. Завелося викинули Відома політика да світового з України. Та й все треба зробити так. І головна ідея полягає в тому, що президент об'єднався з народом. Тому це повинен бути. Саме народний кандидат президенти президенте. Тому треба перемогти цю систему виборів, тобто перемогти на виборах, взяти якось цю систему під досить жорсткий контроль. І ця людина повинна піти на ті кроки, про які я сказав. Перша це ізоляція влади олігархів тим, що треба через. Один з конституційних, конституційних засобів зміни е, законів або політичного порядку в Україні ізолювати Верховну Раду дев'ятого скликання від того, щоб вона була такою ж самою, як восьмого, сьомого, шостого, п'ятого, і всі ці е, злочинні всі угруповані, які до цього вирішували, як вам жити, е, яке мито вам платити за. Автомобіль, який ви поїхали в Польщі чи в Німеччині придбали. Скільки тарифів вам платити? Да? Яка ціна на газ буде і все таке інше. Тільки так. Три частини влади. Дві повинні об'єднатися. Дві завжди об'єднані. Але, на жаль, це не президент і народ або парламент і народ. А на жаль, це президент і парламент. Так, в них багато там. Суперечок, вони там багато чого там одне одному кажуть, там да дати да, і такі промови там з трибуни Верховної Ради, все що завгодно. Ну насправді ви ж розумієте, що вони об'єднані, вони між собою домовляться, а з вами ніхто домовлятися не збирається. Ви, я думаю, це відчули і побачили дуже багато разів. Ото, якщо ви це коло розділите на три дольки, да то ці дві дольки і парламент, коли проти вас третьої частини влади, народу, ви нічого не можете зробити. Ви абсолютні заручники ситуації. Вам вибір або виїхати за кордон, так вони ще придумують вам, щоб за посилочки, ви додому направляєте посилки. Динаміка дуже проста: бо я направляв посилки. Можна було 500 на 500 доларів. Без податків, потім зробили вже 150, Тепер же роблять 100 чи 110, я не знаю. І е, деякі там е, місцеві лобісти бажають зробити це взагалі 24 євро. А все, що ви ще ви сплачуєте податок, будь ласка, податок за що? За те, що я вже десь заплатив податок, придбав це моя річ, і я її направляю своїй жінці або своїй мамі, або брату своєму. Розумієте, а ці податки на заробітчан вони тільки-тільки придумують. Вони не придумують, як зробити, щоб ви залишилися в країні і працювали в ній. Вони не придумують умови вашого розвитку в вашій власній країні. Вони з вас зробили квартирантів, з яких вони беруть е, сплату, але у вас в квартирі так холодно, що вам вийти в коридор або попроситися до сусіда, і то тепліше. Ось що. А сплату при цьому вони беруть. Розумієте? Це щоб порушити методологію. Вам треба об'єднатися з другою цією долькою влади. З якою легше об'єднатися? З парламентом? Як? Як? Там стільки проплачених ляльок, що ви не зможете з ними усіми домовитися. Ви не зможете з ними усіми якось налагодити якісь конструктивні відносини? Бо вони на 5 років Конституції України, до речі, від вас. Високим-високим муром огорожені. Ви нічого, ви оце пішли, проголосували. Хто за гречку, хто за ідеалістичними якимись там хтось з вірою в серці? Да? Але 5 років, вони чхали на вас, тому що Конституція їм сказала, якою повинна бути присяга депутата. А що йому буде, якщо він її не виконає? жодного слова, ці Конституції не сказано. Зрозуміло, з депутатами ви не домовитеся, з цим баді парламента. Ви не домовитеся, воно достатньо різноманітне і достатньо корумповане, занадто корумповане, щоб з ним домовитися, щоб стати союзником своїм парламентом. Народ України це не зможе зробити. Але стати союзником з президентом можна. Це нелегко, але це можливо. Шанси набагато більше. Для цього треба чесна. Принципова людина, яка, коли зайде в цей магазин іграшок, не забуде, хто його за ручку туди привів. І не розміняє на іграшки тих людей, які надали йому свій мандат довіри, проголосували за нього. Саме такого кандидата ми шукаємо. На мою думку, я не бачу ще такої людини. Тому, якщо треба голосувати, не знаю, чи можу я тут зараз. Ну, ви знаєте, я навіть не голосував, я тільки от з вами спілкуюсь, і е, у нас вже голосування наступним чином. За Зеленського 27%, Кошулинського 22%. Хтось проходних, ну, е, або не Петя, да, наприклад, або не Петя, 13%, а немає здатньо щось змінити 38. Абсолютне лідерство. І е, багато людей. Е, погоджується зі мною, а я погоджуюсь саме з вами. Цих 38%, я погоджуюсь з вами. На даний момент я не зустрів, не побачив і не почув людину, яка здатна оцей алгоритм, оцю методику застосувати. Я не побачив. Якщо це буде надія всіх націоналістів Кошуленський, або надія всіх там людей, які хочуть, якби що сучасна Україна була Зеленська. Да? Ну, не всіх, я може неправильно висловився, ну ви розумієте, про що я кажу, Який, для яких націоналістів є дещо щось таке дуже екстремальне, от Зеленське було б саме раз. Оце я маю на увазі. Але о, сподівання цих людей я впевнений в тому, що вони а, зазнають поразки. Тому що ці люди не здатні на такі кроки. А тут треба проявити мужність, тут треба заявити, що ми міняємо правила гри. Розумієте, ми, я, як президент, і мої виборці, український народ, ми разом проти вас, проти парламента міняємо правила гри. Ми змінюємо. Вносимо зміни в Конституцію, нехай не повний е, капітальний ремонт Конституції, але хоча б з цього почати, ми вносимо зміни в Конституцію, де ви вже не зможете кнопку давати, де ви вже не зможете 5 років затишно сидіти, де вас дуже швидко через рік викинуть. А якщо вас викинуть, ми прописуємо закон так, що якщо вас викидають, якщо ви не проходите громадський аудіт своїми ж власними виборцями. То вам 10 років забороняється будь-яка участь в політичних процесах. Ви не можете обиратися, ви не можете навіть працювати в державній структурі. О, тоді, ви розумієте, з такими правилами, це зовсім інша ситуація буде. Плюс реформа правоохоронних органів. Те, що повинно стати з СБУ, повинно бути абсолютно незалежною від президента або парламента агенції. Вони повинні абсолютно незалежно класти мордою на асфальт будь-кого, хто тупо порушує закон. Вони повинні бути бюрократами в цьому. От і все. В цьому позитив державної бюрократії. Вони повинні класти мордою в асфальт будь-кого, хто порушує регламент, хто порушує закони, хто порушує те, хто там комусь хабаря пропонує, чи ще щось. Це ще. Ми не дійшли до суддівської та прокурорської якби, ну, суддівської гілки влади та прокурорського корпусу як підрозділа виконавчої влади України. Розуміло, коли ви будете думати, за кого голосувати, почуйте цей етер, прослухайте його і подумайте, чи ця людина здатна на об'єднання з народом проти парламенту. Бо ми кажемо саме за таке протистояння, інакше нічого не буде, інакше в парламенті за гроші олігархів будуть голосувати проти всього позитивного, за все негативне, проти народу України за інтерес олігархів, що відбувалося останніх 27 років. Будь ласка, друзі, я готовий відповісти на ваші запитання. Тут дуже-дуже багато питань. Е, ну, зараз я про, е, трошки пройду. Е, ну, не буду повертатися, будь ласка, з цього моменту починайте їх задавати. Но я бачу, що е, Маріна Лобок, е, чи можна взагалі позбутися посади президента України В політичній програмі, в проєкті політичної програми, яку я запропонував, я пропоную залишити посаду президента. Як і обрати модель національної республіки, не народної республіки. Хоча хтось каже: Боже, треба бути близько до народу, і все. Ну слухайте, Північна Корея є народною республікою, Китай є народною республікою, Росія, на мою думку, є якоюсь взагалі жахливим випадком знову авторитарної влади, але на базі народної республіки ну саме так відбувається і в Китаї, і в Північної Кореї. Україна повинна бути національною республікою. І це слово народний, яким маніпулювали більшовики і підкупали більшовики, обіцяючи землю, фабрики, що ви всі будете заможніми. Да? І насправді нічого, все у вас позабирали і дали вам право сім років бути в черзі на автомобіль Жигулі. Хто це пам'ятає? Я думаю, цього треба позбуватися. Треба будувати націю. Народ існує, нації. На мою думку, сучасної української нації монолітної розмовляючи, яка розмовляє однією головною державною мовою, її поки що не існує, і у цьому дуже велика проблема. Давайте я зараз пролистаю. І я вам дуже дякую за те, що ви мені дякуєте. Вибачаюсь трошки сумбурно так почав, і кола колами ходив. Но Повторюю, працюю, і вчусь, і дуже важко, коли в етери не виходиш регулярно. Дуже важко, як би знаєте, сфокусуватися і довести свою думку. Тому я вибачаюсь за якийсь зайвий час, який я може, у вас згаяти. Я дуже багато чув про Максима Голосного. Максиму голосному я пропонував, до речі, навіть поспілкуватися. Він був якби занав, він дуже зайнятий. Дивіться, те, що він зробив в масштабах одного села, це вражає. Но це не означає, що те ж саме людина зробить в масштабах усієї країни. Це перше. По-друге, Максим голосний, на мою думку, дуже розумна людина, дуже порядна людина. Розуміє свої шанси, і він себе, як я розумію, не виставляв на кандидатство. Тому це обговорювати зараз, це просто гаяти час щодо виконання того, що я пропоную, що я пояснюю. Люди добрі. Я розумію, що багато людей скаже ще один, ще два роки: і Україна не вистоїть, Україна рухне. Повторюю, з Іваном Бубенчиком це була спроба піти на простець, якби швидко плигнути, знаєте, вище своєї голови, і е, якось швидко на, використовуючи е, навіть можна сказати емоційність і. Е, коли українці, знаєте, натхнення таке миттєво до них приходить. Це такий парадокс цієї народу, цього нації. Вони можуть отримати миттєве натхнення, як це було під час подій на Майдані. Наприклад, то був, я думаю, шанс. Но, ну не можна приводити людей, які починають ну, казати те, що Іван Бубенчик казав під час, наприклад, слухань комісії по етиці, це маленькі проблеми, потім стануть більшими. Ну, відповідних масштабів, бо це просто там кандидат від конгресу, це одне, а президент України це набагато більший масштаб, набагато більше спокус грошей, і я думаю, що не можна було. А, тому готуйтесь до наступних п'яти років. Готуйтесь, не очікуйте ніяких покращень або революційних змін як результат виборів. Не очікуйте це. Дивіться, прийде навіть ну, не така падлюча людина, як Порошенко. Бо Порошенко є, ну, ну просто падло. Вибачте мене, я по-іншому цю людину назвати не можу. І нехай ніхто це не сприймає як неповагу до держави Україна. Порошенка не є державою Україна, і, на жаль, не є навіть її символом. Посада є, але не він, як людина. От. І... Е не очікуйте, що прийде хтось такий набагато кращий, ніж Порошенко, як людина, да? і будуть зміни. Чому? Тому що ці люди не готові до дуже дуже радикальних сміливих вчинків. Вони не готові. В них будуть радники, в них буде спокуса, до них прийдуть ті, хто ходив колами на других якби, ролях біля корити і рвався. До... Вони прийдуть, вони їм, там наговорять, напропонують. Там а коли людина а, ще тримає курс. На підтримку або старих методів, або політики договоритися хоч з чортом лисим, то не очікуйте нічого. Все буде по-старому. Якісь може невеличкі косметичні позитивні зміни може будуть, але щоб ця людина заклала фундамент кардинальних змін в країні, нема таких людей. Нема таких людей. Процес знищення. Найкращих представників українського генофонду дав свій результат. У мене такий висновок. Може я помиляюсь, але у мене такий висновок. Процес багаторічного фізичного, морального знищення найкращих представників українського генофонду, саме справжньої політичної еліти в Україні, дав наслідки, вона фактично знищена. Тому наша задача на наступні роки виховати знайти. Довести до рівня сучасного да, і е, приготувати представників політичної еліти України. Я не бачу іншого виходу. Я не бачу якогось е, легкого рішення цієї проблеми. Я розумію, що багатьом хочеться. Я розумію прекрасно розумію українську ментальність оцю, е, хазяїна, який ні, ні за що не відпустить з руки і ржаве дереве відро, поки ти йому не принесеш нове емаліони. Він його не відпустить. Ну, ви повинні зрозуміти, що щось зараз, за два, за три місяці, за півроку зробити, якщо казати про організацію, про рух, я вважаю неможливо. Неможливо. Нам треба не просто боротися там з якимось там обрізом за рогу, да, стріляти в якихось там окупантів внутрішніх країн. Нам треба виховувати, готувати, гартувати політичну еліту. Університетами, етерами, роз'ясненнями, дискусіями, звісно, діями, якимись політичними акціями, якимись продовженням, формування, продовженням формування народних органів влади. Які зараз СБУ, будь ласка, увага, це буде вказано в політичній програмі, за яких умов. Ці органи зможуть діяти вже повністю і абсолютно на державному рівні, за умов, якщо прийде наш кандидат в президенти, я вважаю, через 5 років раніше це не станеться, або за умов політичного та економічного колапсу країни, до котрого ви, СБУ, в тому числі, її ведете, тим, що ви не виконуєте свої. Функційні обов'язки. Тому ви цю державу робите ще слабішою, і ви її ведете до політичного та економічного колапсу. В умовах політичного та економічного колапсу, я вважаю, обов'язок е, свідомих громадян України вже бути об'єднаним в лавах конкретної організації. При цьому ваше політичне, е, як би. За вами зберігається політична свобода, будь ласка, в свободі залишайтеся, в Русі нових сил, де завгодно. Но парамілітарно ви повинні бути об'єднані, щоб ви могли взяти у випадку колапсу, у випадку такої катастрофи на себе відповідальність за збереження державності і суверенітету України. Ось і вся ідея. Добре, друзі, давайте я буду відповідати на ваші запитання. Ваш рух поступово розвивається, незважаючи на катастрофічне зменшення кількості лайків після нового року. 48 тисяч, 49 тисяч проглядів, 125 лайків. Це мій вже четвертий профільна. Так, і щось там блокується. Пан Олексій, ви повинні якось більш коротко. Вам треба створити свій власний форум на захищеному сервері в США. Фейсбук є найкращою площадкою, ще краще ніхто не придумав. Поки що, так що окремий якийсь форум ми робити не будемо. Якщо щось треба, то взагалі такими питаннями займаюся не я, а служба інформаційного забезпечення руху. Там є люди серйозні. Багато з них вже вийшли на професійний рівень. Будь ласка, направляйте свої пропозиції їм. Но в нашому русі нагадую, якщо ви щось пропонуєте, будьте готові приймати в цьому участь і навіть очолити цей проект. Тоді це буде дієво. Знаєте, як ми хочемо, щоб парламентарі були відповідальні да, за свої слова і пропозиції. Так ми це вже застосовуємо, би, в правилах того, як функціонує цей рух. Ви знайомі з особистістю та діяльністю Максима Голосного. Так, я з ним знайомий. Повторюю: не будуйте чергового ідола якогось. Людина в селі зробила багато, не зрозуміло на що вона здатна в селі, і людина взяла чітко вузький сегмент, який вона знала, що вона потягне, вивчила закони і газову цю політику да цих грабіжницьких тарифів. Оце по цьому він якби успішно поки що виступає. Но е, село і газова політика в цьому селі, і держава, і всі е, е, аспекти політики. Це не одне й теж. Тому я думаю, у нас буде набагато краща оцінка Максима голосного та його діяльності через 5 років, коли буде момент підготовки до наступних виборів. Може, це буде Максим голосний, а може це буде. Хтось ще, а може, це буде хтось з нашого руху, а може це буде хтось, кого наш рух буде підтримувати ці роки. Все проявиться, вигортається і сформується. Сьогодні ми занадто багато хочемо, а тісто ще не зійшло. Ми хочемо вже гарний хліб, спекти, а тісто не зійшло. Ми його навіть ще не Да? Ми тільки принесли да? там ще якісь інгредієнти. І хочемо хлібчика. Ні, не буде. Якщо реально дивитися на речі, правильно бо мріяти можна і казати дуже красиві. Там і можна сказати, з 3 квітня олігархи вже все відсторонені від влади будуть. Да, ви ж чули? Да? Як пана тягні бог ну 3 квітня 18 року? Щось я не бачу їх відсторонені по сьогодні, ми цим не займаємося. Правильно? Почаще в ВТР не получається зайняти дуже повторюю: сім'я робота. Навчання іноді просто руки вже випускаються так що важко, ну намагаюся. Голосний сьогодні сказав, що зареєструється в кандидати без застави згідно Конституції. Ну, подивимося, що цього вийде. Я думаю, що його ніхто в бюлітні не впише просто. все. Микола Харахаліс. Працювати треба халяви нема. Правильно, Микола, і е, Микола постійно. До мене звертався і казав Рустам, ну тобі не шкода, тільки часу пройшло. Якщо у нас не буде кандидату, то ну марно, марно, стільки зусиль, стільки роботи. Микола, також інший. Я вважаю, що не марно. Я вважаю, що не марно. Рух розвивається. В якийсь моменти буде уповільнено, в якісь моменти буде більш бурхливо. Рух розвивається. Люди нарешті багато людей зрозуміли цю суть. Вони зрозуміли нікчемність всіх цих косметичних, ну, намагань косметичного змінення. Змінення повинно бути справжнє і робиться воно саме так, ну так як я це вказую. Не тому, що я такий там саме розумний, а тому, що я прийшов до цього висновку, і може за моєю допомогою, а може незалежно від мене, до цього висновку прийшло дуже багато людей. І якщо ми. Пам'ятаєте, там вже якісь легендарні сентенції зробили з моїх виступів. Ну якщо ми оберемо ідею, об'єднаємося з однодумцями і будемо йти до кінця, ця ідея переможе. Вона переможе тим, що вона отримує масову підтримку. Поступово люди, дивлячись на нас, будуть намагатися бути такими як ми. Пам'ятаєте, як я сказав, коли ти знаходишся серед людей, яких ганебно кинути на допалок на тротуар да, або збіччя, ти поступово підтягуєшся до їх рівня. Тому, якщо ми задамо досить високий рівень, не занадто високий, як деякі кажуть, ні, він повинен бути високим, щоб люди відчували себе людьми. Люди потягнуться, люди все більше людей долучається і. Ми отримуємо масову підтримку. І от коли у нас буде масова підтримка нашим ідеям, тоді все буде зовсім по іншому. Да, і будуть вони і пропонувати нам, і намагатися договоритися про щось. Але у нас компроміс в нашому словнику стоїть на дуже-дуже далекому місці. Слава Богу. Інакше не буде. Степан Хмара політичний динозавр, на мою думку. Можна навалювати на Зеленського сколько угодно, але факт остається фактом, луччого реального кандидата на сьогодні. Даніл Казелецький, мені шкода, що ви, якщо ви українець, розмовляєте російською мовою, я рекомендую вам позбавлятися цієї шкідливої поганої звички. Коли ви кажете ніколи, тільки это», «кроме нього ніхто, це ознака. Ну, як мінімум, наївності. Розумієте? Завжди є альтернативи. Завжди, як мене навчало в військових закладах, в самій, в самій поганій диспозиції військовій завжди є плюси. Тому, чи реально кандидат Зеленський є найкращим? З тих, хто, скажімо так, прохідний, я думаю, що так. В порівнянні з газовою Принцесою Юлією Тимошенко, яка стала мультимільйонером, монопольно перепродаючи українській нації газ за багато років да, від росіян українській нації а, і в деклараціях показує якийсь там 6 чи 12 тисяч гривень доходу, ну насправді живе за е, доход з ЕГНЕСТ, так званий, це так називається капітал на Заході, який. Е, Поміщений, наприклад, Mutual Funds і людина живе на відсотки. А відсотки досить високі, можна сказати, на 10% від цього капіталу можна жити. Якщо в неї капітал, наприклад, 500 мільйонів доларів, то в неї доход 50 мільйонів доларів на рік. Чому б не жити? Да, чому б не вдягати всі ці плаття, сумочки? І ще й броньований Мерседес Януковича не використовувати. О, так, да, я погоджуюся, що Зеленський виглядає найбільш адекватним з того, як, би, як то кажуть, на безриб'ї рак риба да, чи щось таке. Так, я з ним погоджуюсь. Зеленський виглядає більш адекватно, ніж Юля, ніж Петя, Рабіновичі, чи щось це, цю шушеру я взагалі мовчу. О. Але здатній Зеленський бути іншим. Коли наступить останній рік його президентства, п'ятирічного строку. Ви можете дати таку гарантію, пан Даніел, що Зеленський буде іншим на п'ятий рік свого президентства. Бо на виборах вони всі дуже сильно одне від одного відрізняються. На п'ятий рік президентства мене цікавить. Чим він буде відрізнятися від Юлії Порошенка та інших? Тут дасть, ну, мені не надасте, я так розумію. правильно? Тому е, придумувати ділему там, де її нема, не варто. Повторюю, я не кажу, кому за кого голосувати. Я офіційно ні за кого голосувати не буду, тому що я не бачу реального претендента. я пропоную людям сфокусуватися на розбудові альтернативи. Цей мечні, цей, Я не знаю, як це назвати. Так, пані Марія Солопенко я не буду відкривати тут фейсбучні зараз. Рустамо, ви спілкувалися з голосним він не проти конструктивної бесіди. Я знаю, що він не проти, але він зайнятий, я трошки зайнятий і. Ну, наскільки я знав, він не йде в кандидати, не знаю, може щось змінилося. Тоді, будь ласка, я відкрити до спілкування, але пан голосний не є як то називають прохідним кандидатом. У нього досить низький рейтинг, і цей рейтинг набрати буде йому досить важко. Я думаю, що технічно це майже неможливо, щоб він став президентом. Плюс нього ну, заставу можна зібрати. Да, Можемо, ну, наприклад, якщо наш рух. Підключиться до цього процесу, ми можемо серйозну якби підтримку. Ну, якби коли ми бачимо, для чого це, да, і ми можемо дати людям якби, заклик. Я впевнений в тому, що люди зреагують на це. Но побачимо відкрити для спілкування, але час минає, а люди не готові, на мою думку. Свободовці сидять на каналі Порошенка прямий. Ви вважаєте, що вони не продались? А слухайте. Я як то кажуть, свічку не тримав. Я не був присутній при будь-яких договорняках. На свободі я знаю просто функційні недоліки цієї організації. Відсутність покарання за зраду, фактично. Це перше. А, друге... А... В них вони дозволяють таке, що, наприклад, наш кодекс етики не дозволяє. Вони дозволяють собі приниження політичних опонентів. Да, наприклад, свободовці, коли вони в чомусь там не розберуться, особливо да і бачать образу, наприклад, на адресу тягнібока, вони купи можуть набіжати і обзивати, просто принижувати людину абсолютно по-російськи, просто українською мовою. Ну, абсолютно так як це робляться в Росії. Я вважаю це великими недоліками організації, над якими вона повинна попрацювати. От. І е, продались, не продались. Я знаю, що багато корупціонерів та зрадників вийшло з лав свободи. Значить, щось там не так. Значить, треба там. Ну, на мою думку, я не маю права комусь вказувати, що йому робити. на мою думку, якби я був би в менеджменті цієї організації. Я почав без кодексу честі обов'язково для виконання всіми. не просто партійної дисциплини, бо партійна дисципліна була і в КПРС. Це не означає, що ці люди відрізнялися високою, високими етичними стандартами. Роззрозуміло, я думаю, що ну, наприклад, якщо фантастично придумати процес злиття свободи і нашої організації, я впевнений в тому, що наша організація зробить велику. Очисну роботу серед я впевнений того бруду, який свобода вже якби підхопила і має в своїх лавах за всі ці роки багато людей, які я впевнений в тому, що наміри їх є нещирими. Вони прикриваються націоналістичними лозунгами, аби потрапити до влади, і свобода треба не забувати, що має деяку долю ем, законодавчої та виконавчої влади в країні. От комусь це вже може сподобалось, комусь. Ем, Деяким я думаю, свободовцям їх повністю влаштовує е, політичний цей устрій, політичний цей, е, якби е, як це життя відбувається, всі ці процеси, і вони готові пристосуватися і влитися в цю систему. І е, гучні і не дуже випадки свободовцями, які на перевірку на спокусу були брехливими і корупціонерами, лише це доказує. О, так що свободі, я думаю, що треба реінкарнацію робити дуже серйозно. Продались, не продались. Це великий колектив, це велика партія. Звісно, що всі не продались. Може хтось є навіть засланий, може хтось продався, може хтось там. Ну, про це ми можемо тільки спекулювати. Конкретної інформації в мене, наприклад, немає. Повторюю, я там не був свідком, не бачив якісь докази, щоб хтось комусь там щось. Ну, звісно, що можна е, звернути увагу на деяких колишніх донорів цієї партії і на те, що вони кажуть, да як вони кажуть, скільки вони давали грошей, на що вони давали грошей, чим вони незадоволені. Я думаю, ці люди мають право голосу в такий момент і з цього робити е, відповідні висновки. Повторюю, свобода. На мою думку, е, може керівництво це не визнає, але. Но... Я думаю, що в них криза відбувається полівнутрі організації, внутрі якби внутрі політична, і з цією кризою я рекомендую боротися абсолютно прозорими публічними методами, як це було у нас, наприклад, да, у випадку з Бубенчиком і людьми, які фінансовими питаннями по Бубенчику займалися. І зробити самоочищення деяке самоочищення тільки піде на користь цієї організації політичній. Я в цьому впевнений. Любов Ромашка. Навіщо тоді конгреси? Після цих виборів в лапках люди потікають з України. Пані Любов, я розумію, що вам хочеться все одразу, щоб зараз це сталося. Ну що я можу сказати? Конгрес заклав юридичну платформу для того, щоб наш рух. Рухався далі. Це була, я не знаю, ну, цементна, цементний блок, перший. да? Зараз треба буде класти другий. Це праця. Ви хочете е, піти в караоке, бо у вас згоріла хата, да, от, і вам сказали, от приїдуть робітники і побудують вам нові, да, там страхова компанія якби бере на себе витрати. Ви хочете піти в караоке і повернутися, і щоб вже хата була побудована. Ні, такого не може бути. Я не кажу, що ви там нічого не робите, чи ще щось. Ну, пояснюю, навіть з сучасним статутом і сучасною зброєю. Якщо солдати погані, погано підготовлені, вони не розуміють, чого вони йдуть туди. Вони готові на будь-які компроміси перемоги не отримати. У нас кандидата навіть немає нормально. У нас немає жодного кандидата. Повторюю, жодного немає кандидата, який відповідав би абсолютно середненьким. Вимогам до сучасного кандидата, наприклад, в американській політиці. Я в Німеччині лише три роки прожив. Я там політичним життям якби не дуже цікавився, але американське я знаю досконало. Немає жодного в Україні кандидата в президенти, який, хоча б середнім, дуже таким посереднім ем, стандартам відповідав кандидата, такого ж кандидата ем, в американській політиці. Розумієте? Так, що це біда. це біда, і... Не зможемо ми зробити за один вечір, за один місяць або навіть півроку достойну людину. Ця людина повинна з'явитися. Ця людина повинна з'явитися в результаті діяльності, в результаті формування, гартування, перевірок, як внутрішніх, так і подіями. Спокус. Да, от з Бубенчиком що вийшло? Така людина, такий герой. Спокуса, все. Розумієте? Так що я розумію, що хочеться. Ну, я кажу, як є. Я можу солодкі слова казати: казати, от ми зараз там проголосуємо за Кошулинського, е, знаючи, що він не переможе, наприклад. Да, і тоді, ну і з нас тоді і спитати нема що, да, ми такі націоналісти. От ми зробили, що ми могли. Ну оці кляті олігархи, ця клята влада, оце вони все купили. Можна так таку риторику вести? Я таку риторику не веду, тому що вона. Не є корисною або конструктивною. Ви це можете почути там з інших джерел. Я кажу про те, як я це бачу, і моє бачення воно не слава богу не спотворено, бо я знаходжуся якби в нормальному суспільстві і підтримую цей стан свій, розумієте, тверезого погляду. Тому я ділюсь ним, а ваша справа вже погоджуватися, там, приймати до уваги чи ні. Село це маленька держава. Хто, на вашу думку, спутає карти кандидатам? Ніхто. Ніхто Ніхто нікому нічого не спутає. Може, переможе Зеленський. Може, переможе Порошенко, може, переможе Юля. Більше я не бачу нікого прохідного. Всі інші можуть тільки на себе взяти якусь долю там голосів, але вони не переможуть. Зеленський може перемогти саме так. Як ми задумували, що може перемогти Бубенчик? Навіть е, великий критик нашого руху Ліза Богуцька е, свою жіночу інтуїцію, ну, вона, я думаю, влучно сказала, коли вона сказала, що якщо в другий тур вийде Порошенко і Бубенчик, Буб'єнчик переможе. Бо люди, вони готові піднятися на щось таке незвичне і нове. Ну, Зеленським це може пройти, бо Зеленський своїм оцім. Не те, що подвійними стандартами. Ну оцім, він перекрив дуже багато аудиторії, скажімо так, да? оцією російською мовою, цими жартами над тещою, да? цими абсолютно радянськими. Ну, де в сучасній країні хтось живе з мамою. Ну, такого не буває. Я колись навіть написав про це, і хтось сказав: ми батьків поважаємо. А що, американці своїх батьків не поважають, ви вважаєте, чи що? Ну, вони не живуть з ними. У них ці жарти ніхто не зрозуміє. Ну, така справа. О, Тобто Зеленський він такий вашим і нашим всім категоріям населення, бо це зрозуміло, це бізнес-проект, да, люди заробляють гроші. Ну а як буде на державній посаді, можна знову лише намагатися спекулювати, а як воно буде, а, я не знаю. Взагалі я думав, що Рустам создасть движення, которое буде відлавлювати Бірцев, і давати їм люлей. Ні, люлей ми їм давати не будемо. Беркотовців, які вбили людей, їх треба вбивати. Беркотовців, які допомагали вбивати людей, і вони повинні йти на каторжні роботи пожиттєво, на мою думку. От. А давати люлі і відпускати. Ну, я не за це, я вважаю, що це повна маячня. На каторжні роботи ми не можемо нікого відправити, бо у нас немає таких можливостей: державних, політичних, технічних. Да? Закону навіть такого немає. Поки що закон прийнятий Першим національним українським конгресом і інші е, урядові, наприклад, заклади України, вони ну, ніколи його не, не сприймуть, не будуть навіть звертати на нього увагу. Це іде зараз такий паралельний процес, і на цьому, до речі, нас вже звинувачують в там силових захопленнях влади чи якусь там ще менш. О а, зараз десь я загубив. Підтримуєте думку, що Зеленському спочатку треба дати шанс попрацювати у Верховній Раді, подивитися, який з нього там буде толк. Ніякого толку з нього там не буде, тому що Верховна Рада, подивіться рішення Першого Національного українського конгресу, є дисфункційною корупційною організацією, яка не відповідає сподіванням електорату. Там одна людина нічого не рішає. Ну що, який толк? Подивитися, що він вчасно ходить на всі сесії, ну, добре, що він голосує так, як якби правильно і справедливо. Ну, це теж можна. А далі він нічого не зміниться. І що, п'ять років він буде ходити? Ну, якщо не, не домовиться про щось, то почне пропускати сесії чи ще щось. Хто може дати гарантію, що Кошелінський дасть гарантію? Ну Кошелінський може висловитися на публіку, і я думаю, дати якесь слово. Це і є гарантія сучасного політика. Правильно, якщо ж це слово таке вагу має, як слово Порошенка, то зрозуміло, що це не ніякої гарантії, але вчинок треба зробити, щоб називати Порошенка брехуном. Треба було спочатку, щоб він сказав щось і не виконав. Тоді ми маємо якби підставу. Якщо людина нічого не каже, то нічого ж не можна зробити. Любов Ромашка, повне розочарування, а як же таємні екзекюти? Люди надіялися на справедливі суди, який рівень високий, якщо про нього ніхто не знає, це 5 років, ще 5 років чекати, а якщо ніхто не народиться, знову вилізе Зеленський чи Червоненський. Пані Любов Ромашка, дивіться, нічого не працює. На даний момент. По-перше, тому що за нас не йде ще 5 мільйонів населення, наприклад. Ви скільки людей запросили в рух, або, якби навчили всім цим ну, пропозиціям? Це перше питання. Друге, у нас немає людей е, в складі е, українська. Українського народного трибуналу, ви подавали свою кандидатуру. Я не пам'ятаю, щоб ви до мене зверталися з пропозицією, що ви хочете зайняти місце в юридичному пулі, з якого вже лотерейним методом обираються судді, прокурори, захисники і все інше. Ви нічого не зробили. Ну у вас розочарування. Далі також, щоб таємна екзекюта працювала, таємні екзекюти повинні бути люди треновані да, підготовлені. Цим треба займатися. але для початку треба стати, хоча б. Ну, звернутися з пропозицією, да, бути частиною там, цієї організації. Ви це пропонували? Ні. Тобто, ви сидите і чекаєте. Ви пишете ще 5 років чекати. Ну, так, якщо ви чекаєте, то треба буде дуже довго чекати. От і все. І таку позицію, чому я на це звертаю увагу? Таку позицію займає дуже багато людей. Дуже багато людей. В коментах пише: От ви там нікого не піймали, нічого не зробили. Ну ми ще не можемо це зробити. Ви це не розумієте? Для того, щоб це зробити, треба, по-перше, масова підтримка, по-друге, достатньо сміливих людей. З цим велика проблема. Ви подивіться зараз після заяви СБУ: ми подивимося, скільки людей поїде на другий конгрес. Мені просто цікаво стало. Ну, ясно, що він буде. Проходити поза межами України в таки в такій ситуації, якби в таких умовах, yeah. розочарування. Ви хотіли, щоб когось повісили на стовпі, і все да. Ну на цьому дивіться, що далі йде після того, як першого вішують на стовпі, е, оголошуються всі, хто приймав участь в конгресі терористичну організацію. Да, і всіх заарештовують, і всі кидають за грати. Ми їм допомогти не можемо. Ми не можемо підігнати е, вантажівку. З ланцюгом, тросом і вирвати решитку. Бо це те, що організація, яка себе поважає, повинна робити, коли її активістів дисфункційна злочинна влада кидає за грати по сфабрикованій справі. Коли людина справді зробила злочин, да, то державні органи повинні розслідувати. Але коли державні органи використовуються як приватна е, зброя помсти. Політичної там чи ще щось, як фізична зброя е, приниження українців е, катування та знищення, то організація повинна діти, як я сказав, під'їжджає вантажівка, да? кидає крюка за решітку і висмикує разом з стіною. І людину визволяє. Отак От повинно. Ми не готові це робити. Кидати людей просто під цей броневик, поки ви будете на Фейсбуці сидіти і очікувати дій. Я не бачу це, що я на таку відповідальність піду. Це не, навпаки не відповідальність, це безвідповідальність. Коли Стурмаптайлунген, СА Німеччини вже щось могли зробити, їх було достатньо багато, і в них був великий вплив на те, щоб навіть ізолювати дії корумпованої поліції. У нас цього нічого нема. Всі сидять, чекають, всі обговорюють. Щось там, тільки невеличка кубка людей щось робить, ризикує, теж думає про те, що можуть прийти, заарештувати, там все, що заводно може статися. Це абсолютно дії цієї влади злочинної, справді злочинної, не передбачені. Ну, дуже легко сидіти в Фейсбуці і вирішувати, що от у нас розочарування. То ви глядачі, ну вибачте, вистави не стали. Да. Це буде відбуватися трошки по-іншому. Я це обговорювати зараз не збираюся і не буду. Тому що, як бачите, хлопці з Луб'янки, вони теж не сплять. <кій> Рустам, а щодо другого національного українського конгресу. Дата, місце проведення, повістка. Не повістка, а порядок денний ви мали на увазі. Дата, думаю, всередині лютого. Далі, я присутнім бути, скоріш за все, не зможу. На це декілька причин. Я буду рекомендувати складу другого національного українського конгресу. Декілька питань, які, я думаю, варто. Якби внести в порядок денний. Я буду рекомендувати іншу людину як спікера, який здатний навести порядок в залі. да І щоб все було відбувалося в конструктиві. А, в мене а, є декілька причин на це. Одна з них мене викликають в американський суд. Я трошки пізніше поясню з якого приводу. Тобто. На початку лютого я повинен з'явитися в суд. Причому Супрім Court, тобто Верховний суд штату Аризона. Ваша висока політична культура не мішає називати других, пусть не дуже приємних кандидатів Шушерой. Ну, слухайте. Причому тут моя висока політична культура, і, наприклад, коли сенатор Маккейн, який має. Високу політичну культуру, все життя своє мав. Він назвав Путіна е, так. Тобто, це ну, такий бандит, але такого низького. Ну, це дуже зневажливе слово. Ви мою особистість обговорите? То повірте мені, вона не дуже цікава. Іменно що час іде, треба поспілкуватися з голосним. Пояснюю від спілкування з голосним ніяк не залежить те, що він отримує перемогу. Він і не отримує просто. Раніше для нас було важливо, чи воював кандидат за Україну. Зараз про це чомусь не згадується. Я вибачаю, що я про це не згадав. Я до речі, про це згадував буквально позавчора в приватній розмові. Якщо пам'ятаєте, я колись сказав. Я сам вже не пам'ятаю. Ну, чітко все, що я тоді сказав, але ну, я сказав, що повинно бути три сита, три фільтри, через які повинен пройти ну, майбутній кандидат в президенти. І першим ситом, я вважаю, людина повинна була ризикувати своїм життям, захищаючи Україну зброю в руках. Добре, Зеленський захищає Україну, наприклад. Да, в нього друге слово зброя, в нього слово. Чи вважаєте ви, що словом, Зеленський Безкомпромісно захищав Україну, я в цьому не